Сімейний фестиваль «Відкриваємо двері в літо», за словами виконуючої обов'язки директора бібліотеки «Юний читач» Лариси Данилової, проводять вже 15-й рік поспіль. Цього разу через карантин його провели онлайн. Цьогорічним головним символом заходу є різнокольорова парасоля. Ми підтримуємо наших новомиколаївських друзів, бібліотекарів міста Миколаєва, які запропонували в цьому році пройтися такою мирною ходою на знак захисту дітей, бібліотеки, бібліотечної справи, бібліотек саме дитячих, для того, щоб ніколи над дітьми не нависали якісь загрози або небезпеки. Парасолька – це символ захисту, від неї можна від чогось відгородитися, закритися. Тому і ми сьогодні в нашому онлайн-фестивалі використовуємо в деяких локаціях, в деяких активностях оцю різнокольорову парасольку як знак, як символ захисту дитини. Фестиваль сьогодні стартував з 10-ї години на Facebook-сторінці бібліотеки та на особистій сторінці Лариси Данилової. Для учасників заходу працівники бібліотеки влаштували літературно-відеовікторину, презентації книжкових новинок, майстер-класи, віртуальні виставки, фотогалереї, бібліотечні іграшки на карантині, читання художніх творів в прямому ефірі тощо. В цьому році ми зв'язалися з Григорієм Фальковичем, теж відомим українським поетом, який в цьому році, в червні, відзначає свій поважний ювілей, йому 80 років, і попросили його теж привітати наших читачів з Міжнародним днем захисту дітей, почитати в онлайн свої твори, свої поезії, на що він погодився. Долучилися до проведення фестивалю і завідуюча інформаційно-бібліографічним відділом бібліотеки Ольга Булатня з онукою Єлизаветою Олег. Вони декламували вірші української письменниці та поетеси Ліни Костенко. Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаємо ми. А ми минаємо, так-то. А час – це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час – не хвилини, час – віки і вічність. Дощик, дощик, ти вже злива. Плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Міжнародний день захисту дітей у всьому світі відзначають вже 61 рік. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.